Електроенергія – це як блискучий, але непередбачуваний сусід. Може полегшити життя, а може влаштувати шоу зі спецефектами, якщо щось піде не так. Вона невидима, швидка і слухняна, аж поки не перестає бути такою. Саме тому людство у рідкісному пориву мудрості вирішило – треба встановити правила. Так з'явилися електроенергетичні стандарти безпеки. Не для того, щоб ускладнити життя, а щоб не загорілося серед ночі. Ці стандарти, як імунна система. Їх не видно, але саме вони тримають катастрофу на повідку. Стандарти – це не вигадка нудьгуючих інженерів, які сиділи над кавою і вирішили, а давайте придумаємо ще одне правило про відстань між фазами. Ні, це значно прозаїчніше. Стандарти – це згусток чужого болю, колишніх помилок і раптово надихаючих висновків типу «мабуть, не варто пускати 3 фази через проводи тонші за макарони». Кожна вимога як шрам у пам'яті системи. Десь був кабель, що грівся більше, ніж вечеря в мікрохвильовці. Десь автомат не спрацював, бо його поставили з запасом у надії, що витримає. А десь монтажник торкнувся того, чого торкатися не варто, і тепер це пункт 4731 у таблиці 8. І тому ці стандарти не формальність. Вони як правила виживання у джунглях з 380 вольт. Їхня місія – привести хаос до ладу, уніфікувати, регламентувати, щоб усі, і проєктувальник, і монтажник, і електрик з вусами, і студент на практиці розуміли, як зібрати систему так, аби вона не тільки працювала, а й не намагалась тебе вбити. Щоб кожен гвинт, кожен дріт і кожен щиток працювали в межах передбачуваного, і щоб безпека була не на удачу, а на норму. Щоб розібратись, як саме стандарти тримають електрику у вузді, варто подивитись на них не просто як на текст, а як на різні рівні охорони. Уявіть собі фортецю. Вона має зовнішній мур, внутрішню стіну, персонал охорони і набір суворих інструкцій на випадок, якщо щось піде не так. Так от стандарти – це і є та фортеця, і кожен рівень відповідає за свій фланг. Почнемо з проєктних стандартів. Це фундамент. Якщо ви неправильно спроєктували мережу, далі вже хоч благословляй її молитвами, хоч обсипай ПЗВ, не допоможе. Тут визначається все. Як рахувати навантаження, як не загнати в кабель більше амперів, ніж той здатен переварити, і як розрахувати струми короткого замикання так, щоб при аварії не вибивало весь кічкас. Наступний рівень – експлуатаційні стандарти. Навіть найкраще проєктована система може перетворитись на джерело проблем, якщо її не обслуговувати. Тут мова йде про регламент, коли перевіряти ізоляцію, як часто відкручувати щиток і заглядати в реле, і що робити, коли щось починає підозріло пахнути. Це як регулярний медогляд для електричних систем. Виявляємо проблеми ще до того, як вони потраплять у новини. Третій блок – стандарти електрозахисту. Це вже не профілактика, а бойова готовність. Вони визначають, як правильно організувати заземлення, щоб струм, якому заманулось з'їхати з траси, одразу потрапляв у підземний екскурсійний маршрут, а не в когось із присутніх. Тут же пристрій захисного відключення, система зрівнювання потенціалів і правила пожежної безпеки. Усе, що спрацьовує тоді, коли перші 3 рівні захисту десь схибили. І нарешті є організаційні та персональні стандарти. Це ті самі інструкції з розряду «не чіпай фазу, якщо не знаєш де нуль», але на рівні документів і допусків. Група з електробезпеки, наряд допуск, обов'язковий інструктаж і, звісно, засоби індивідуального захисту, рукавиці, боти, ключі з ізоляцією. Бо найнебезпечніший струм – це той, про який персонал не знає, що він є, або думає, що вже відключили. І коли всі ці рівні працюють разом, це не просто набір правил. Це як добре злагоджений симфонічний оркестр, який грає музику під назвою «Стабільна робота без ексцесів». Якщо електроенергія – це щось на кшталт дикої тварини, яку ми намагаємось приручити, то нормативні документи – це інструкція з утримання левів у домашніх умовах. В Україні така інструкція існує і не одна. І повірте, кожна з них написана не для краси, а для того, щоб той лев не прокинувся саме тоді, коли у вас закипає чайник. Найголовніший наш закон у царині електроустановок – це ПУЕ, або правила улаштування електроустановок. Його бояться, шанують і часом читають так, як читають справжні інженери. Повільно, вдумливо, з олівцем в руці і закладками на сторінках. Це базовий документ, який описує буквально
все – від зазору між клемами до кількості болтів на трансформаторній опорі. Далі маємо ДСТУ EN 50110 частина 1. Це про безпечну експлуатацію. Тобто не лише як зробити, а як потім з цим жити, обслуговувати і не боятися торкнутися шафи, коли на вулиці дощ. ДБН від 2523/2010 року – це вже державні будівельні норми. Якщо будуєш, то роби це за правилами. І, звісно, правила технічної експлуатації електроустановок споживачів. Бо споживач – це не тільки бабуся з праскою, а й завод з 3 мегаваттами і дуже серйозним кабелем. Але є й інша планета – міжнародні стандарти, там, де все вимірюється в міліамперах і відповідальності. Найавторитетніший IEC. Якщо вам здається, що він нічого не регламентує, перегляньте останні 200 сторінок. Там навіть описано, як правильно позіхати біля щитка. Американці мають NFPA 70, більш відомий як NEC. Цей кодекс дуже жорсткий, там електрику не довіряють навіть людині, якщо вона не пройшла мінімум 3 інструктажі і не має каски. А ще є IEEE – стандарти для інженерів, які люблять точність більше за каву. Їх обирають там, де помилка коштує не годину простою, а репутацію компанії на біржі. І якщо всі ці документи вважати мовами, то справжній електрик має бути щонайменше тримовний, розуміти українське ПУЄ, поважати міжнародний IEC і мати базову грамотність у NEC, навіть якщо працює в Запоріжжі, а не в Техасі. Здавалося б, стандарти є, книжки товсті, плакати на стінах висять, навіть інструктаж провели з підписом. Але найбільші проблеми починаються саме тоді, де правила знають і свідомо ігнорують, не через злі наміри. Частіше через лінь, та воно і так працює, або улюблене «в мене вдома так уже 10 років і нічого не згоріло». Але тут ключове слово «поки що». Почнемо з кабелю, який не витримав життя. Ви берете навантаження на 3 кВт, чайник, обігрівач, тостер і підключаєте все це через дріт завтовшки з нитку для вишивання. І сподіваєтесь, що воно витримає, але кабель не супергерой. Його ізоляція м'яко плавиться, як сир у тостері. Далі запах, дим, і якщо пощастить, спрацює автомат, а якщо ні, викликайте пожежників. Відсутнє заземлення – вітаємо, ви тепер частина електричного кола. Бо коли корпус приладу стає живим, а ви його торкаєтесь, то струм, як чемний турист, шукає найкоротший шлях до землі. І, на жаль, часто цей шлях проходить через людину. У таких випадках навіть ПЗВ може не встигнути, бо струм уже там. Далі перевантаження мережі. Це як набити в маршрутку 40 людей і сподіватись, що вона не зламається. Лінія розрахована на одну потужність, але ви тягнете з неї півбудинку. Телевізори, холодильники, електрокамін і ще зарядку для дрона. Автомат не витримує і вибиває. Добре, якщо лише його. Гірше, коли захист не селективний і вимикається вся система з апаратурою, освітленням і дитячим інкубатором у лікарні. І нарешті людський фактор у чистому вигляді. Ніхто не провів інструктаж. Монтажник вийшов на 5 хвилин. Хтось вирішив, що знає краще. В результаті у кращому разі ляпнуло, в гіршому лікарня. Бо стандарти – це як правила виживання. Вони працюють лише тоді, коли їх дотримуються. Не вірите? Подивіться статистику нещасних випадків у енергетиці і подумайте, скільки з них можна було б уникнути за допомогою однієї чесно закрученої клеми. Надійна електробезпека – це точно не про фарт. Вона не будується на тому, що ось уже 15 років нічого не вибивало. Бо в грози також є терпіння, поки не закінчується. І струм не питає, чи ви його любите, він просто діє за законами фізики. Саме тому електробезпека не випадковість, а результат системного підходу. Перший і найважливіший принцип – пріоритет профілактики над реагуванням. Не чекати, поки загориться, перевірити заздалегідь. Не думати, що автомат колись спрацює, а знати, що він пройшов тест і дійсно спрацює. Другий принцип – заземлення неопційне. Це не «як буде час зробимо, а без цього нічого не вмикаємо взагалі», бо заземлення – це шлях, яким струм іде не через людину, а через метал. І той вибір, який робить електрик між поставити заземлення або поспішити додому, може стати чимось більшим, ніж просто поганий день. Третій принцип – автоматичні засоби захисту. Не один автомат на все, а продумана система. Автомат, ПЗВ, теплове реле – усе має бути на своєму місці.
інші. Вони як охоронна система в банку, не замінюють людський розум, але дозволяють уникнути катастрофи, якщо щось піде не так. Далі регулярна перевірка. Захист, який не перевіряли рік, це як парашут, який лежить у шафі з 2011 року. Ніби є, але чи справді врятує? В електриці все має проходити випробування. Ізоляція, контрзаземлення, чутливість ПЗВ і навіть звичайна клема на щитку. І нарешті люди. Персонал. Ті самі електрики, які іноді знають більше за нормативи. Але й вони повинні проходити навчання, інструктажі і не забувати про відповідальність. Бо найкращий автомат – це все одно людина, яка знає, що робить. І головне, знає, коли краще не чіпати. Ідеальна електрична система не блимає, не іскрить, не вибиває. Вона просто працює. Нудно, стабільно, без шоу. І в цьому вся суть. Людині ж хочеться бачити ефект, щоб щось миготіло, клацало, пищало. А коли нічого не відбувається, здається, ніби хтось просто сидів і нічого не робив. Але в електриці все навпаки. Якщо не пахне гарячим пластиком, не вибиває автомат щовечора перед файною юкрайною, і ви досі не знаєте, де у вас щиток, це не халепа. Це знак того, що хтось колись зробив усе правильно, без героїзму, без наавось. Просто закрутив клему, просто поставив ПЗВ, просто дотримався стандарту. Стандарти – це тиха угода між людиною і енергією. Я не буду дурити, а ти не будеш вбивати. І якщо ваш щиток мовчить, якщо система не нагадує про себе вже кілька років, це не випадковість. Це чиясь майстерність і ваша удача. Тільки ця удача не випадкова, вона розрахована, перевірена і прописана на 300 сторінках нормативу.